Німеччина завершила виведення військ з аеродрому Інжерлік у Туреччині. Останні німецькі військові покинули базу напередодні. Причиною стало те, що турецька влада заборонила німецьким депутатам відвідувати цю базу. Вони мали перевірити умови перебування військових. Тепер Берлін передислоковує армійців до Йорданії на базу Аль-Асрак. Завершити процес планують вже у жовтні. База на Близькому Сході потрібна Бундесверу для підтримки міжнародної коаліції у боротьбі з терористами Ісламської держави.